випити каву на відкритій терасі або взяти її з собою. Саме так, з послабленням карантину, дніпряни можуть насолодитися улюбленим напоєм. У травні минулого року на літніх майданчиках кафе та ресторанів Дніпра ніде було яблуко впасти. Зараз лише поодинокі відвідувачі, говорить керівник однієї з дніпровських кав'ярень. Люди ще трохи опасаються. Ми пропонуємо присісти, ми пропонуємо, посидіти в тіньочці, скажем так, на чистой летней площадке среди цветов ярких каких-нибудь, чтобы люди хоть как-то немножко набирали позитивные эмоции, но, увы, это не работает. Однак справжні поціновувачі чаю та ароматної кави з нетерпінням чекали пом'якшення карантинних правил. І лишень дозволили роботу відкритих терас, пішли посмакувати та набратися позитивних емоцій. Весь карантин, поки не почались послаблення, сиділи вдома, нічого не робили, чекали, коли можна буде хоч куди приїхати, чогось поїсти вкусного. Дуже раді тому, що відкрилась площадка, що тепер можемо попити чай і насолоджуватися. Однак журилися через закриті заклади харчування не лише містяни, а й працівники кафе та ресторанів. Процесу приготування кави, аромату свіжозмелених зерен та збитих віршків – цього не вистачало на карантині баристі Інні. Всередині кав'ярні зараз порожньо через заборону. Однак жінка із задоволенням обслуговує гостей за літнім столиком і варить містянам каву, яку вони забирають із собою. Дуже скучала, звісно, приємно вийти, коли всі чекали, я чекала теж цього моменту, щоб вийти і дарити радість людям. Чергові послаблення карантину торкнулись і роботи ресторанів. Відтепер за столиками можна сидіти вчетирьох, не враховуючи дітей. Випити кави та насолодитися свіжим повітрям 2 місяці мріяла пані Наталя. Вже засиділись всі вдома, скільки можна. Хочеться вже, к сожалению, погода не завжди радує, але хочеться вже на сонечко погреться. Я більше всього скучала за хорошим кофе. Це прям то, без чого я не можу починати своє утро. Але послаблення не означають вседозволеність. Заклади громадського харчування мають дотримуватись певних правил. Дистанція між столиками – 1,5 метри, персонал у масках та рукавичках. А для відвідувачів на вході – дезінфектори. На самом деле гості немного напуганы еще. Мы принимаем все максимальные меры. Дезинфицируем столы, стулья специальным раствором. Серед обов'язкових правил роботи літніх терас, кафе та ресторанів – температурний скринінг співробітників перед початком робочої зміни. Заборона давати меню в руки клієнтам. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».